25 листопада, близько 17-ї години, під час відпрацювання території патрульні поліцейські виявили двох невідомих осіб, які наносили надписи на польському військовому меморіалі на Личаківському цвентарі у Львові. Було встановлено, що мешканці міста Краматорськ віком 43 та 49 років за допомогою балончиків наносили провокативні надписи на меморіалі. Вони затримані в порядку статті 208 кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере їм запобіжні заходи. Також правоохоронці вилучили з місця події балончики з фарбою, якими користувалися зловмисники. За фактом наруги над могилою або місцем поховання правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 297 кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 7 років.